На цій вулиці у селищі Малокотиринівка Кушугумської громади пошкоджені будинки та подвір'я трьох господарів. Ось так зараз виглядає бістя Тетяни Безсусідньої. На своєму телефоні жінка показує майно в перші години після обстрілів окупантів. Того дня Тетяна була на нічному чергуванні. Вона працює молодшою медсестрою в відділенні реанімації 5-ї Запорізької міської лікарні. Те, що Тетяни не було в день обстрілів вдома, врятувало їй життя. Про пошкоджений будинок дізналася від сусідки. Світланка мені позвонила, каже: «Таня, щось тут таке зарево, щось у тебе в дворі бахнуло». Ну, темно ж, світо ж маскировка, нічого ж не можна включати світло, так? Каже: «Тут таке в тебе щось те саме». Каже: «Мама, не горюй, що таке те саме». Ну, що, ждали ранку, так, щоб воно розвиднулося, хоч подивитися, що тут, каже, страшне, і шибки там у неї повилітали, те. А потім світо це ж в 4 часа ранку розвиднулося, подивилися. Ну, у мене тут євровікна були. Ну, як літо, да, ну, здавалося, десь там дуже далеко, що там, ну, як це якось неочікувано, що тут усю, сюди прилетить оцей такий руський сюрприз, руський мір, блін, їм грець. От. Ну, збиралися ремонтик зробити, що так, це саме, ну, як поки літо, все-таки своє майно, да, якось, як би там не було. А це такі оце, поскинуть було дуже багато, безліч оце з цього. Що воно снаряди. Тут снаряди, да. Тут і експерти приходили, збирали. І оце таке ж гаряче, це з хати достала. Найбільше в Малокотиринівці від обстрілів постраждало ось це подвір'я та ось цей будинок. Можемо бачити, що в будинку зруйнована стіна, там були вікна, які також зруйновані. Нині допомогли жінці, володарці цього будинку, оббити стіну, аби дощі її не розмили. Позаду мене можемо бачити залишки, тут була прибудова, зараз тут цеглини, а попереду є дощечки. Це все, що лишилося від влучання російських снарядів. У Тетяни Безсусідньої та Світлани Івушкіної один будинок на двох. Частина будівлі Світлани майже не ушкоджена. Жінка вибухи почула близько 23:30, а наслідки побачила вже зранку. Вилягали вже спати, діти вже в мене поснули, у мене двоє дітей, 13 і 3 роки. Поснули, полягали, все, ну як обично, обичний тихий вечір, такого, щоб щось підозрілого ми не чули. І я ще не спала, я як підірвалася з кроваті, ну, перший вибух. Десь вроді як так далеченько і вроді як і близько. Ну, це вже в нас за третім вибухом воно сюди до нас прилетіло. Вже я за другим вибухом я піднялася, побудила дітей, меншеньку ж сонну. Вже ж як я зреагувала, що це ж обстріл, позвонив знайомий нам, і отож в трубку мені кричить, бігом каже: «Ховайтеся, каже, обстріл». А куди ж його ховатися, як воно ж летить, свистить. Діти полякалися, обстріл закінчився, і ми ото вибігли з хати, з двору, і в цей двір до сусідів в підвал, бо не було куди діватися. Поховалися ото ж у підвал. Так, я нічого, я ж бігла, тільки бачила дим, запах пороху і чула, що десь близько впало, бо в мене сусіднє вікно, шибки вилетіли просто. Я навіть води не взяла з собою, не то, що там тривожні чемоданчики, документи. Ото так, в чому лежала на кроваті, вгорнула в дитину в одіяло і, як ото кажуть, побігли, заховалися. А цей будинок винаймає Олена Коляда. Жінка разом з родиною переїхала до Малокотиринівки у квітні з села Лугове Васильівського району через постійні обстріли. Але й тут постраждали від дій російських окупантів. Ну, ось ці вікна. Це у вас три вікна, так? Да. А це ось оце і оце. Це шибки повністю вилетіли. Ось це на кухні і ззаді кухні теж було. Повністю, ті вилетіли. Вон там. Вікна повипадали. Ну, вже привично. Попадали на пол. Страшно. Виїжджати кудись плануєте зараз, чи будете тут лишатися? Це вже скільки ж можна, вже ж з одного виїхали в друге. Вже не хочеться. Ви переселенка? Звідки ляли? Лугове. Лугове. Це ви коли переїхали сюди? В апрелі. Квітні, так? Там щось у вас лишилося? Не знаємо. Половина домів нема.
Ніч сусіди пересиділи в підвалі, він вже обладнаний для таких випадків. Жінки кажуть, виїжджати не збираються. На меті відновлювати свої обійстя. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.